America has made her position abundantly clear. We seek neither territory nor bases, economic domination or military alliance in Vietnam. We fight for the principle of self-determination, that the people of South Vietnam should be able to choose their own course, choose it in free elections without violence. Нам люблять продавати післявоєнну Європу як сцену справедливості. Нюрнберг, трибунали, ніхто не втече. Але поруч працював інший театр. Тихий, паперовий, із печатками, притулками і тимчасовими документами. І там інколи потрібна була не груба сила, а рекомендаційний лист. У цьому випуску ми знімемо маску з однієї незручної історії, як у повоєнній Італії з'явилися коридори втечі для воєнних злочинців, хто саме з людей у церковному середовищі та навколо нього допомагав запускати цю логістику і чому це часто виправдовували милосердям або боротьбою з комунізмом. Розберемося, як працювала механіка, де ховали, які документи відкривали двері, хто з ким зводив контакти і, головне, хто з утікачів потім повернувся у світ уже не в ролі підсудного, а як поважний діяч, чиновник чи політик. Бо інколи історія не карає, інколи вона працевлаштовує. Європу відбудували, не дотримуючись цинічних планів, накреслених Черчиллем і Сталіним у 1944 році. Коли почала вимальовуватися холодна війна, союзницьку комісію з воєнних злочинів було розпущено і лишилися нездійсненими не менше ніж 36 тисяч кримінальних переслідувань підозрюваних. Список цих 36 тисяч імен справді було надіслано країнам-членам. За винятком кількох мисливців на нацистів та ізраїльської поліції, переслідування воєнних злочинців було припинено. Австрія не була членом комісії і тому не отримала цього списку з 36 тисячами людей, яких було виправдано за замовчуванням, помиловано через недбалість. У будь-якому разі Австрія нічого б із ним не зробила. Колективно проштамповані як жертви нацизму. Австрійці більш ніж будь-хто інший хотіли почати з чистого аркуша. Бернер Коен та Люк Розенцвейг, Вальдгайм. 1987 рік. Після війни світ захотів чіткої картинки. Зло покаране. Трибунали, вироки, камери, протоколи. Публічна відповідь на публічні злочини. Це важливо сказати одразу. Суди були реальні, документи були реальні, вироки теж. Ніхто не заперечує факт правосуддя, але поруч існувала і інша реальність, менш урочиста і більш масова. Європа після 1945-го – це хаос. Зруйновані міста, збиті реєстри, переміщені мільйони людей, табори, черги, дефіцит, дезорганізація. У такому середовищі ключовим ресурсом стає не сила і не гроші, ключовим ресурсом стає ідентичність. А ідентичність у післявоєнному хаосі часто визначає не правда, а папір, довідка, посвідчення, запис у списку, печатка. Тут легко скотитися в теорію змови, але механіка простіша. Коли системи перевантажені, перевірки поверхневі. Коли людей дуже багато, помилки неминучі. Коли документи тимчасові, ними можна маніпулювати. Поки одні продовжують судити, політика вже починає жити наступним страхом. Це не в один день, але дуже швидко. За рік-два колишні союзники переходять у режим конфлікту, і в багатьох кабінетах пріоритети зсуваються.
Частина ресурсів і уваги йде на нову боротьбу, а не на довгу, нудну бюрократичну роботу з пошуку всіх винних. Тому після війни виникають дві паралельні історії. Перша – про людей, які реально втратили дім, родину, документи і намагаються вижити. Друга – про людей, яким теж потрібне нове життя, але з іншої причини. Вони намагаються уникнути відповідальності. І тут важлива географія. Є місця, де легше пройти транзитом. Великі міста, інституції, гуманітарні структури, міжнародні контакти та порти. Післявоєнна Італія стає одним із таких вузлів. Рим – центр адміністративних і гуманітарних потоків. Порти – вихід з Європи. Післявоєнна Італія була вузлом, але не єдиним. У перші повоєнні роки одночасно працювали щонайменше дві великі лінії виходу з Європи, які спочатку існували окремо, а потім почали перетинатися і підсилювати одна одну. Одна – через Франко-Іспанію, як Тихий Тил і перевалочну базу. Друга – через Італію, вхід з півночі, далі Рим, далі Генуя, і вже звідти корабель у Латинську Америку, США або Канаду. Тут легко уявити секретний штаб, який керує світом, але схема простіша. Це набір вузлів, де вирішується одне – чи ти існуєш як легальна людина на папері. Після 1945-го мільйони людей реально не мали документів, і гуманітарні структури почали закривати цю діру. З лютого 1945-го Міжнародний комітет Червоного Хреста масово видає проїзні документи «Титри де вояж», тимчасові папери для виїзду тим, хто не має чинного паспорта або не може його поновити. Це не державна гарантія особи, а інструмент руху. Підвізи і дозволи, які вже ставлять держави, і критичний момент, який повторюють дослідники. Глибока перевірка біографій не була тим, на чому ця система трималась. Вона трималась на потоці, на довідках, на мінімальному підтвердженні і на тому, що далі підключаться інші інстанції, а сама робота йшла через делегації, зокрема в Італії. У той самий час запускається інший державний контур. У 46-му в рамках Організації Об'єднаних Націй створюють Міжнародну організацію у справах біженців, яка працювала лише з тими, кого вважала справжніми біженцями, і намагалася відсікати воєнних злочинців та колаборантів через перевірки. В жовтні цього ж року країни підписують Лондонську угоду про проїзний документ для біженців. Той самий лондонський проїзний документ, який держави визнають як стандартний формат для пересування, але через вузькі критерії організації по справах біженців і неідеальність перевірок, поруч із цим фільтрованим механізмом ще довго існував і гуманітарний, швидший і значно менш прискіпливий. Ось чому Італія стала зручною. Ти заходиш у країну через північ, де все змішано. Колишні військові, біженці, робітники, переміщені особи. Південний Тіроль, німецькомовний регіон біля кордону, дає зручну легенду етнічного німця без держави. Потім італійська адміністративна рутина, притулки, контакти. І далі офіс, де ти отримуєш папір, з яким тебе вже можна садити на корабель. Це не теорія. Є джерела, в яких видно механіку по датах. Наприклад, у звіті Джеральда Штанхайра детально розписано, як Адольф Айхман у червні 50-го прийшов у делегацію Червоного Хреста в Генуї і оформив документ на ім'я Рікардо Клемент, показавши італійське посвідчення з містечка біля Больцано. 1 червня 50-го отримав документ Міжнародного комітету Червоного Хреста, а вже 14 червня аргентинську візу і за кілька днів сів на Джована Сі з Генуї до Буенос-Айреса. Там же видно є інший приклад – Йозеф Менгеле. Він проходить ту саму схему, але на ім'я Гельмут Грегор. Є важлива деталь з документів. У звіті управління спеціальних розслідувань Мін'юсту США прямо сказано, що вони отримали і перевірили його проїзний документ від Червоного Хреста. У цьому документі вказано її останнє місце проживання – Південний Тіроль, і вказано маршрут виходу з Генуї, корабель Норд Кінг. Ватикан, звісно, є найбільшою окремою організацією, залученою до незаконного переміщення емігрантів.
Другою за масштабом є група єврейських агенцій та приватних осіб. А третьою можна вважати не лише угорців як таких, а міжнародну групу угорців, інших громадян, осіб без громадянства та суто переміщених осіб. Ці три групи є безперечно найбільшими, однак вони далеко не єдині, хто діє. З іншого боку, ці групи, окремо чи разом, не працюють суворо самі по собі і не діють лише на користь тих людей, яких вони нібито представляють. Усі вони неминуче, у різний час і за певних умов, змушені користуватися послугами Міжнародного Червоного Хреста. Іншими словами, свідомо чи несвідомо можна сказати, що практично вся незаконна еміграція, незалежно від того, чи походить вона від цих груп чи ні, так чи інакше мусить проходити через Міжнародний Червоний Хрест або принаймні з ним контактувати. На жаль, Міжнародний Червоний Хрест практикує якнайшвидше після завершення кожної справи тут надсилати всі свої записи до своєї штаб-квартири в Женеві, що робить неможливим продовження розслідування в цьому напрямку на місці. Втім, на думку автора цього звіту, перевірка в Женеві архівів щодо всіх паспортів, виданих Міжнародним Червоним Хрестом, відкрила би приголомшливі і неймовірні факти. Звіт Вінсента Лавіста, співробітника Посольства Сполучених Штатів Америки в Римі, 15 травня 1947 року. Тепер другий маршрут – Іберійський. Частина втікачів зупинялась в Іспанії, а вже потім, коли в Аргентині з'являється політична воля приймати, відкривався більш прямий коридор у Південну Америку. Іспанія тоді була під диктатурою генерала Франко, антикомуністична, закрита, зі своєю логікою. І для частини втікачів це ставало не фінішем, а зупинкою – перечекати, домовитись і рушити далі. За матеріалами Вінерської бібліотеки в Лондоні, архіву, який збирає документи про нацистські злочини, прямо сказано інше, що після війни діяли ратлайни, лінії втечі, які підтримували різні симпатики, включно з окремими церковними діячами. А Аргентина після виборів Перона з 1946-го стала одним із ключових пунктів призначення. І тут треба чітко розрізняти не Ватикан як моноліт, а конкретні люди, інституції і мотиви, які наклалися на хаос. По-перше, після війни у Ватикану була величезна гуманітарна інфраструктура. У статті Штанхайера про післявоєнний контекст описується робота Понтифікальної комісії допомоги, папська комісія, яка займалась біженцями, таборами, харчами, одягом і документами. І саме під парасолькою цієї допомоги, за його ж описом, діяв і окремий коридор для втікачів, особливо для частини людей, пов'язаних з хорватськими усташами. По-друге, є вузол, який постійно спливає в дослідженнях – хорватський коледж Сан-Джероламо в Римі і мережа священників, яку пов'язують з Кронославом Драгановичем. У цій же статті стверджується, що Драганович допомагав високорівневим злочинцям і колаборантам тікати від союзного правосуддя, а його ратлайн описують як частину римської екосистеми допомоги. По-третє, є ще один персонаж-символ – єпископ Алоїс Худаль. У рецензії на книжку Філіпа Сенца «Ратлайн» прямо згадується Отто фон Вехтер, групенфюрер СС, як втікач, що певний час перебував під його захистом у Римі. Це важливо не як один поганий священник, а як приклад того, що релігійні рекомендації і притулки інколи ставали частиною логістики втечі. І нарешті третя лінія, яку часто недооцінюють – північний маршрут. Так, через Іспанію і Італію пройшла основна маса, але в огляді History Extra прямо згадано нордичний маршрут, втечі через Данію, Швецію з подальшим виходом до Аргентини, паралельно з Іберійським та Римсько-Генуезьким коридорами. Тож в підсумку маємо ланцюг різних рук і інстанцій, хаос документів, гуманітарні і церковні притулки, рекомендації та довідки, Червоний Хрест як джерело проїзних документів, консульські візи, порти. І в різних точках цієї мережі стояли різні люди. Хтось діяв, бо допомагав всім, хтось, бо свої,
Хтось бо антикомунізм, хтось бо гроші і послуги, а хтось бо держава призначення реально хотіла приймати. Ця комісія принаймні одного свідка бачила. Такого, хто знав, що означає відповідальність. Це був звичайний італійський солдат Помпео де Полі, той чоловік із щоденником. Ви чули його тут. Коли його наказали до розстрільної команди, щоб убивати невинних цивільних у Чайнічі, він сказав своєму командирові: «Я не збираюся цього робити». У ту мить порядність подивилася злу в обличчя, і зло відступило. Якби всі ці лейтенанти, капітани і полковники виявили просту людяність того солдата, нацистську машину вбивства було би поставлено на коліна. Коли той, найуразливіший серед звичайних піхотинців, міг відмовитися бути частиною вбивства, то який захист, яке виправдання має лейтенант? Якщо це провадження не зробило нічого іншого, то сподіваємося, що ми викрили хибність двох найважливіших післявоєнних міфів нацистів, що лише могутні могли впливати на події, і що єдиною альтернативою послуху злочинним наказам був військовий трибунал і страта. Це брехня. Солтман Джек, Курт Вальдгайм. Справа, що потребує відповіді. Матеріали комісії з розслідування. 1988 рік. Є історії, де втеча виглядає як переїзд. Документи, валіза, порт. А є історії, де ніхто не тікає, бо людина вже сидить у кабінеті. 1968 рік. Німеччина. Партійний з'їзд. Камери, охорона, протокольна усмішка. І раптом ляпас. Публічний, при свідках, з криком «Нацист». Це зробила Беата Кляйрсфельд. І це не був випадковий зрив. Це була навмисна дія, розрахована на ефект. Якщо біографію роками тримають у папках, її треба витягнути на світло так, щоб це почули всі. Перший в нашому списку – Курт Георг Кізінгер, канцлер Федеративної Республіки Німеччина з 1966 по 69. Людина державного рівня. Але в його історії є фрагмент, який довго намагалися подавати як дрібницю. Факт номер 1. Він вступив у Націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію у 1933 році, коли Гітлер уже прийшов до влади. Факт номер 2. Під час війни працював у Міністерстві закордонних справ Третього Рейху в радіопропагандистському напрямку. Не в окопі, не на заводі, а в структурі, яка працювала зі словами, сигналом, картинкою для зовнішнього світу. Факт номер 3. Після війни сидів у таборі для перевірки, потім денацифікаційні процедури і в підсумку можливість повернутися в політику. Формально очищення пройдено. Система поставила штамп «можна». А далі починається те, що і є суттю цієї історії. Бо з одного боку на дворі вже 1966 рік. Кізінгер стає канцлером і очолює велику коаліцію – Християнсько-демократичний союз разом із Соціал-демократичною партією Німеччини. Держава вже живе майбутнім. З іншого боку, суспільство в 60-х уже не те саме. Росте покоління, яке питає не про план Маршалла і економічне диво, а про те, хто саме сидить у кабінетах і що в них було до 45-го. І от тому ляпас Кляйрсфельд – це не про фізичний удар, це про те, як виглядає момент, коли зручна біографія раптом перестає бути зручною. Після цього був суд, її визнали винною в нападі та образі посадової особи. Спочатку навіть призначили реальне позбавлення волі, а після оскарження – умовне покарання. Тобто держава захистила канцлера як посадовця, але шум уже нікуди не подівся. Є ще одна деталь, яка добре показує механіку. Коли Кізінгера тиснули питаннями про минуле, він повторював формулу «У мене чисті руки». Не що було, а що мені довели. Це класичний політичний захист. Ось чому Кізінгер відкриває цей список. Бо це історія не про втечу через порти. Це історія про інший маршрут. Через перевірки, судові та адміністративні рішення, мовчання в документах.
і потім у високий кабінет. І тепер інший ракурс цієї теми. Не партійний з'їзд і не крики з залу, а судова мантія і рішення, які лежать у папках довше, ніж будь-які промови. Тут нас чекає Ганс Карл Фільбінгер. Він не ховався, він був при владі. На момент скандалу Фільбінгер уже понад 10 років очолював Баден-Вюртемберг як міністр-президент. У 1978-му вибухнув скандал. Письменник Рольф Гогут публічно висунув проти нього звинувачення, а далі пішла преса. Журналісти підняли документи і справи воєнної юстиції, і тема стала національним скандалом. В період з 1943 по 1945 Фільбінгер працював юристом у військово-морській системі Третього рейху. Судові справи, протоколи, вироки. І там не загальні слова, а конкретні люди і конкретні рішення. Один із найвідоміших епізодів – це справа матроса Вальтера Грегора. В окупованій Норвегії вже під кінець війни його засудили до смертної кари за дезертирство. Вирок виконали 16 березня 45-го року в Осло у фортеці Акерсгус. Саме цей епізод у 78-му став публічним символом того, як виглядала законність при військовому режимі. А далі для політика починається найнебезпечніше. Не сам факт, а реакція на нього. Фільбінгер спочатку намагається відбиватися формулою «я не виносив смертних вироків», переводить усе в технічну площину. Система, процедура, в мене не було вибору. Але преса і документи тиснуть у відповідь. У таких справах важить не лише хто підписав, а й хто підтримував обвинувачення, хто вів процес, хто діяв так, ніби питань бути не може. У результаті саме ця історія залишає за ним одну коротку репліку, яку часто пересказують так: що тоді було правом, не може бути неправом сьогодні. Фільбінгер пізніше заперечував буквальність формулювання і пояснював контекст, але в публічному просторі вона закріпилася не як точна цитата, а як підсумок позиції. У серпні 1978-го Фільбінгер іде у відставку. І в цій історії важливо не його впіймали, важливо інше. Суспільство відкриває воєнну папку і перестає робити вигляд, що це просто давно і не про нас. Наступна історія – Австрія, 1986 рік, президентська кампанія. Інтерв'ю, плакати, телевізійні дебати. І раптом у цій рутині на перший план виходять не обіцянки, а архіви. Тут конфлікт був не про службу як таку, конфлікт був про конкретні прогалини в біографії і про те, що саме в цих прогалинах. Курт Йозеф Вальдгайм пішов на вибори як відома постать, колишній генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. У публічній біографії його воєнний період звучав коротко і без сюжету, але журналісти і дослідники почали піднімати документи, і там з'являється інша картина. Після поранення він не зник із війни, а служив у вермахті на Балканах, як офіцер штабу групи армії Е. Це території і час, де відбувалися депортації, каральні операції та репресії проти цивільних. У 1987-му уряд Австрії створив міжнародну комісію істориків, щоб розібратися саме з документами. Її підсумок був двокомпонентний. Комісія не знайшла доказів, що Вальдгайм особисто віддавав злочинні накази або був прямим виконавцем воєнних злочинів. Але комісія зафіксувала, що він знав про злочини і не міг цього не знати з огляду на його штабну роботу та документообіг у тих структурах, і що у післявоєнних анкетах та публічних версіях біографії він замовчував частину своєї служби. Наслідок був не тільки медійний. У 1987 році США внесли Вальдгайма до імміграційних обмежень. Для чинного президента європейської держави це звучить максимально нетипово. І саме тому ця історія також в нашому списку. 3 історії, які на вигляд різні, але проблема у всіх однакова.
коли система довго робить вигляд, що минуле – це закрита сторінка, рано чи пізно хтось відкриває її на потрібній сторінці і читає вголос. Ми сьогодні пройшли дві лінії. Перша – про втечі. Не героїчні і не кіношні. Папір, довідка, рекомендація, віза, порт. І ти вже інша людина, бо так записано. Друга – про кар'єри. Там теж не було магії. Була тиша, була звичка не питати зайвого і була політика, якій зручно, коли минуле – це не тема. І от що цікаво, у двох цих лініях різні маршрути, різні країни, різні люди. Але в обох вирішальним був не постріл і не втеча в ліс. Вирішальним було те, що хтось десь сказав «Окей», поставив печатку, дав дах, не підняв справу, закрив очі, відклав на потім. А потім приходить інший час і починаються камери, журналісти, архіви, шпальти. І вже не ти розповідаєш свою біографію, її читають. На цьому місці я не буду підсумовувати, що це означає. Тут і так все видно. Єдине, що точно, після війни історія не закінчилась вироками. Вона просто перейшла в інший формат. У довідки, у кабінети і в пам'ять, яка інколи повертається не тоді, коли треба, а тоді, коли вже боляче. Тож пам'ятайте, кати можуть міняти імена і ховатися за печатками, але історія все одно повертає їм їхнє справжнє обличчя.